Це частина об'їзної дороги Тернополя, яка проходить через місто. Такий вигляд вона має станом на 11-ту годину. Андрій Герун, водій вантажівки, їздить цією дорогою кілька разів на тиждень. Каже, тут завжди затори. Весь транзит, який їде там з Києва, з Рівного, в сторону Хмельницька, Чернівців, то всі фури от їдуть тою дорогою і для того, я думаю, такі пробки створюються. Ми ж їздимо по тахографу, нам дається час праці в день, там, допустимо, 9 годин. Ти з них можеш 2 години відстояти в пробці. От зараз кругом зі всіх сторін, скільки ми їдемо, 100 метрів, 5 хвилин. Водій легківки Віталій Давосир розповів, цією дорогою щодня їздить на роботу. Про будівництво об'їзної каже так. Ми зараз наглядно бачимо, яка тут пробка. На рахунок об'їзної, це, я думаю, що це спасіння буде для всіх нас, от для міста Тернополя і взагалі для гостей всіх. Я думаю, що це тільки такий вихід. Другого виходу я не бачу. Нова об'їзна дорога має з'єднати Шляхтинці і Смиківці. Вона матиме 8,5 кілометрів, каже начальник обласної служби автодоріг Микола Довгушия. За його словами, будівництво планують почати навесні наступного року. Дорога буде першої технічної категорії, тобто по-простому це 4 смуги руху, 2 в кожному напрямку, буде розділена смуги руху роздільною смугою шириною 3 метри, а також збудована дворівнева розв'язка, перш за все, для безпеки всіх учасників дорожнього руху, яка буде на в'їзді в місто Тернопіль по дорозі М-19 до Мановиковіль, Чернівці і Теребовичі. Це, по-перше, вирішить проблему з заторами, друге, це проблему з екологією, а також безпосередньо розгрузить саме місто від транзитного транспорту. Вартість робіт – 34 мільйони євро. Зокрема, за ці гроші викупили 56 ділянок землі під будівництво об'їзної, розповів голова облдержадміністрації Володимир Труш. За його словами, це робила служба автодоріг спільно з облдержадміністрацією. Проходило викуп землі за кошти Європейського інвестиційного банку. Це якраз передбачалася сума – це 25 мільйонів євро. З них, відповідно, є державна оцінка землі. І з людьми, які мали тут, відповідно, ділянки, з ними проводилися переговорні процедури нотаріально. І згідно експертних оцінок, ці землі викуповувалися, які стали власністю на сьогодні держави. І держава вже тепер на своїй землі проводить дорогу. Анастасія Чечко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.